Верховна Рада не розглядатиме законопроект про звільнення голови Національного антикорупційного бюро України, спеціалізованої антикорупційної прокуратури та членів Національного агентства з питань запобігання корупції. Про це 7 грудня на власній сторінці у Фейсбуці написав народний депутат Мустафа Найєм. Як відомо, парламентарі від фракції «Блок Петра Порошенка» та «Народний фронт» Артур Герасимов і Максим Бурбак зареєстрували законопроект номер 7362 про внесення змін до деяких законів щодо забезпечення парламентського контролю. Зміни дозволили парламенту висловити недовіру керівникам НАБУ, САП та членам НАЗК. Наслідком таких дій могла б стати відставка голів антикорупційних відомств. Ну а спроби обмежити незалежність Національного антикорупційного бюро матимуть незворотні наслідки для боротьби з корупцією в Україні. Про це заявляють у прес-центрі бюро, коментуючи ініціативу представників двох фракцій про встановлення парламентського контролю над діяльністю НАБУ. У НАБУ припускають, що існує велика ймовірність, що законопроект може бути ухваленим найближчим часом. Також підкреслюється, що закон про Національне антикорупційне бюро України встановив чіткі вимоги до контролю над діяльністю НАБУ та його підзвітності, яких немає жоден інший правоохоронний орган. Ну, у нас наразі вже є на зв'язку Валерій Димов, політичний експерт. Валерію, доброго вечора. Доброго вечора. Валерію, ну і от хотілося б обговорити із вами те, що ну в цілому таку ініціативу, ну її вирішили все ж таки не виносити на порядок денний, але тим не менш, законопроект про звільнення голови Національного антикорупційного бюро України, спеціалізованої антикорупційної прокуратури та членів Національного агентства з запобігання корупції. По-перше, у зв'язку із чим, на вашу думку, в цілому зареєстрований був такий законопроект і чому все ж таки не будуть його розглядати у Верховній Раді? Ну, перше, зрозуміло, що законопроект був спрямований тільки проти НАБУ. Просто депутати не могли внести законопроект проти НАБУ. Тому що якраз діяльність НАЗК їх абсолютно задовольняє, тому що за півтора роки діяльності вони перевірили тільки 91 декларацію. І, наприклад, нам не дали, Україні не дали 600 мільйонів євро від Євросоюзу, в тому числі, що вони навіть не спромоглися, НАЗК, не спромоглися створити електронну систему автоматичної перевірки електронних декларацій. А чому вони не створили? Тому що вони і не мали це створювати, не для того пані Корчак обирали головою НАЗК, щоб вона перевіряла депутатів. Тому в даному випадку Національне агентство запобігання корупції, вона, ми з вами неодноразово говорили, вона дискредитує не тільки себе як агенцію, а й всі антикорупційні органи. Тому що ми поставили і НАЗК. Зрозуміло, що коли в НАЗК так не робить, можна сказати, давайте будемо контролювати НАЗК. Але вийти цього законопроекту було спрямоване проти пана Ситника і проти Національного антикорупційного бюро України. Тому зрозуміло, що наші депутати, вони не хочуть, аби незалежні інституції щодо перевірки їх декларації існувала, і вони не хочуть, аби детективи розслідували справи там з рюкзаками, або розслідували справи, припустимо, ну, взагалі-то всі депутати, міністри і інші урядовці взяли ці сотні мільйонів гривень, доларів, євро, сотні квартир, десятки тисяч гектарів землі. Вони зрозуміли, що не хочуть відповідати за те, що виникало з українського бюджету. Це очевидно. Єдине запитання виникало у нас, як у громадян, чи вони харчувалися з барського стола Януковича, і саме тому, до речі, не ухвалюють рішення щодо конфіскації активів Януковича, оточення Януковича, оскільки вони не знають, де поставити кому в оточенні Януковича. Ну, хорошо, Клименко, Арбузов, там ще хтось, Курченко, але далі ті, які досі сидять на тих потоках, вони ж сидять в тій самій Верховній Раді, на тих самих потоках вищих органів державної влади. Тому депутати це робили, а зробити ще більш залежними ті органи, які мали би бути незалежними. А чому вони не зробили? А тому що захід сказав, хлопці, хочете гроші, то ми не хочемо, щоб ті гроші каналізовувалися і на ваших офшорах на Кіпрах залишалися. Тому у вас має бути незалежні антикорупційні органи, інакше ви не отримаєте ні грошей, ні підтримки. Це заявили відверто і посли Євросоюзу, і посол Євросоюзу, і радник Карпентер, і фактично Держдепартамент США заявив про те, що ніякої допомоги в такому випадку Україні не буде. А те, що депутати наші не дбають про Україну, а дбають про своє майно і сотні мільйонів, це очевидно зрозуміло. Якби не війна, то вони б давно вже
звели би практично всі ці речі там, тому що Путіну. Валерію, ну а от якщо говорити про те, що останнім часом в цілому відбувається між цими антикорупційними органами, так дуже багато між ними і сутичок, і суперечок різноманітних, і затримують одне одного, так чи не саме через це оці законопроекти утворилися, а не через дійсно їх роботу, скажімо так, по запобіганню корупції, там так і притягненню до відповідальності тих самих народних депутатів? А скажіть, будь ласка, кого ще затримували, оскільки окрім детективів НАБУ? Ну, детективів НАБУ так затримували, я це і маю на увазі. Детективи НАБУ, розумієте? І навіть того відстороненого прокурора САСа, його відсторонили не за те, що він займався незаконною прослушкою детектив НАБУ, а за те, що він фактично мав таке майно, про яке зараз нам ми не зможемо навіть в ефірі перелічити. Пам'ятаємо і квартири, і гектари. Тому в даному випадку, що в нас є якісь затримані діамантові прокурори, чи ми можемо говорити про те, що насправді ті, яких ефектно затримували в прямому ефірі, наприклад, голова Державної служби надзвичайної ситуації Бочковський, або, наприклад, голова Державної служби зайнятості Кашуба, в якому було знайдено прямо в машині, при ньому перекидали сотні тисяч гривень. Чи може ми можемо говорити про якогось посадженого суддю чи прокурора? Дивним чином, бо Луценко розповідає нам про те, що посадити не дозволяють судді, і тут вже він каже, що НАБУ має у суддів брати цю, скажімо так, дозвіл. Дивним чином, в нас СБУ чомусь не може розкрити вибухи в автомобілях своїх же ж дуже крутих співробітників, пам'ятаємо взриви з Максимом Шаповалом в центрі Києва практично, який очолював відділ контррозвідки. Вони не можуть знайти вбивцю Акуєвої, але зрозуміло тепер чому. Тому що вони півроку з'ясувалося, що вони слідкують за конспіративною квартирою детективів НАБУ. Тому вся ця боротьба, не тому що я за НАБУ, я маю на увазі просто річ, що все, що ми знаємо, принаймні на рівні інформаційному, про те, що щось когось або декого затримали, це зробили детективи НАБУ. І дискувати НАБУ – це означає, що пустити справу Розенблата, Полякова і таке інше насправді повністю завалити. Фактично будь-який тепер адвокат може сказати, так у вас ж незаконна була прослушка, і вони будуть по закону випущені з залу суду. Тому вони цього і хочуть. Тому в даному випадку, думаю, що насправді йде боротьба корупції, як такої, тотально корумпованої системи, правоохоронної системи проти перших парусків того, що є незалежні антикорупційні якісь там органи. І тому в даному випадку не проти там НАЗК і Корчак, вона собі сміливо може далі виписувати собі сотні тисяч премій, а проти цього органу і відбувається такого роду дії. Ще раз хочу сказати, чому це відбувається. Тому що в тотально корумпованій системі хтось все ж таки треба звітувати. І в даному випадку первинною ланкою є детективи. Тобто, якщо Луценко може звалювати питання, там йому не дали документи, там суддя, то детективи НАБУ нема на кого кивати. Тому вони, власне, тими первинними тискарями, які насправді і мають нам щось показувати. Інакше тоді Ситник неправильно займає цю посаду, і детективи не мають права отримувати свою заробітну плату. Саме тому воно відбувається, не тому, що є якась там панацея від тієї корупції, яка є в Україні. Зрозуміло, що депутати хочуть поставити під контроль, і зрозуміло, що тоді будь-яка структура, яка називається антикорупційною, які, до речі, вони створювали не тому, що вони хотіли, а тому, що це вимагав третій антикорупційний пакет отримання для України безвізу. І, до речі, Україна може позбутися цього безвізу, оскільки Європа має право моніторити цю систему, і призупинення безвізу, про яке казали, пам'ятаєте нам, що Європа м'яч на полі Європи, що ми все зробили, а Європа не така дурна, вона все прекрасно знає. То вони сказали, що ми можемо призупинити безвіз, якщо Україна може ці закони відіграти назад, простою більшістю голосів. Тому в даному випадку ми прекрасно розуміємо, що відбувається в Україні, і ми прекрасно розуміємо, що і люди, які витрачають гроші на підтримку України, до речі, своїх платників податків, вони не хотіли, аби ці гроші осідали в кишенях наших можновладців.
І хотілося б почути от ваші думки стосовно того, що буде, якщо все ж таки цей законопроект розглянуть і проголосують. Знаємо, що вже дійсно, і ви про це казали, що міжнародні організації так вже висловилися, що це є тиском, і виступили на підтримку і НАБУ, і САП, і НАЗК. По більшій частині саме за НАБУ переживають. Якщо все ж таки голову НАБУ знімуть, про що це свідчитиме для наших міжнародних партнерів, так, і якою буде їх реакція? Я думаю, що вони зняли б голову НАБУ давно вже. Знайшли б і проголосували б за аудитора і так інше, якби не західні структури. Оцей, вибачте, короткий поводок, він потрібен. Тому що, насправді, без цієї допомоги громадянам України дуже важко буде, враховуючи тотальну корупцію. Ми знаємо засоби масової інформації, кому належать. І досі вони не можуть показувати своїх бенефіціарів. Тобто вони викриваються також в офшорах. А насправді ми все прекрасно знаємо, громадяни це знають. Але, насправді, вони бояться, не так бояться цих західних грошей, як того, що іншої альтернативи в них немає. Тому що якщо Янукович 4 роки тому Путіну продав Україну за 5 мільярдів, то ця влада прекрасно розуміє, що якщо вони тільки спробують з кимось замовлятися за якісь такі гроші, там, знімаючи НАБУ і виставляючи свої умови, голову НАБУ, і висуваючи свої умови Заходу, нам розповідаючи про те, що ми не маємо залежати від Заходу, як це робить Луценко, наприклад, який каже, що ФБР незаконно в Україні займається своєю діяльністю. А в нас є протокол між ФБР і НАБУ 2016 року. І вони вже допомогли Україні повернути 1,5 мільярда доларів до українського бюджету. Тому Луценко свідомо провокується, а він же політик. Який Луценко прокурор, вибачте? Він же є політиком, тому він використовує цю прокурорську свою структуру для того, щоб прикривати свої політичні інтереси і робити зарядку політичної боротьби. Це було одразу зрозуміло. Тому в даному випадку думаю, що вони не проголосують, але не тому, що вони хочуть, а тому, що вони прекрасно розуміють цей поводок. І, до речі, коли ще нас не було безвізу, а тільки створили на вимогу Євросоюзу ці антикорупційні органи, то я тоді казав, що слід безвіз я вже отримав, оскільки ці антикорупційні органи, вони не були б створені, вони були створені всупереч волі депутатів, всупереч економічним інтересам тих кланів, яких вони представляють у Українській Верховній Раді. Але деякі речі, вони мають на це зобов'язання, і ці зобов'язання, вони вже не перед українськими громадянами, а враховуючи нашу систему виборів, вони перед нами не звітують, а звітують за тими, хто делеговує їх у закритій частині, видає мажоритарні вибори і округи. То вони все-таки мають віддавати перед євроінституціями і з агресором в умовах війни з Росією, вони прекрасно розуміють. Тому я казав про Путіна, якби не війна, то вони давно б вже, як Янукович, продали б Україну. Але вони прекрасно розуміють, що Путін такого роду зради також не прийме. І вони прекрасно розуміють, що в такому випадку українські громадяни їм цього не побачать. І якщо там присловуті треті майдани, я завжди казав, що вони не можуть бути і не мають шансу бути реалізованими. Але якщо ж влада, ця влада, знехту інтересами не своїми, а інтересами громадян України в цілому, а вона такі це зробить, якщо проголосує за цей законопроект, то за цей законопроект, то тоді вони будуть знесені протягом, я не знаю, там протягом 3 днів. Валерію, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру та висловили свої думки. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися із Валерієм Димовим, політичним експертом. We'll be right back.